Із самого ранку на кухні благодійного фонду «Карітас» кипить робота. Завдання господинь – нагодувати близько 30 гостей. Для них ця робота звична, адже щодня частують смачними обідами переселенців Ужгорода. Та нині страв у рази більше. Вареники з картоплею, гуляш сегединський, бачите, от у нас такий тут гуляш сегединський, з кнедлями. 4 види салатів, бедро куряче смажене, що ще в нас там, узвар, печиво. На старий новий рік людей так полюбити, обійняти, знаєте, щоб в такому затишному, такому, як вдома, щоб було. На святковий обід сюди прийшло чимало охочих. Дуже дякуємо. Такий непростий, важкий час. То, що їжа смачна, а то, що з якою любов'ю, це ж спілкування. Це люди, які цими руками готували, і вони цю енергетику, це добро, вони передають нам. Наталія тут із донечками та батьками. Сама жінка в Ужгороді проживає вже з квітня. А от батьки вибралися з Херсона тільки після деокупації. Розповідають про пережите. Знаєте, як чужий сапог ходить по твоїй землі. То гривні ходили, то рублі ходили. Люди брали, які не могли вижити, по 10 тисяч їхніх рублів. Ми з чоловіком виживали, як могли, ми не брали. Ми патріоти своєї України, і ми завжди будемо їми. Синовий будинок зайняли рашисти. Що хотіли, там те й робили. Нас теж бомби рядом з домом падали. Ну, а що? Виїхали, ми не могли вже жити, нас діти забрали 1,5 місяці назад, ми приїхали сюди. У кожного тут своя історія. Та Юлія переконує, такі заходи дозволяють відволіктися від проблем сьогодення і на мить відчути себе потрібними. Це такий оазіс щастя, радості під час війни. І мені здається, такі свята, вони дуже потрібні, вони об'єднують, вони дають наснаги, дають натхнення, дають сили жити далі. Мені дуже все тепло, так затишно. Окрім смачної вечері, гості заходу отримали подарунки. Разом колядували, а ще переглядали святковий вертеп. Хай Ісус престоле нас благословляє, бо все рождає. Ми хотіли їм зробити цим обідом показати те, що ми є дуже чуйними до їхньої ситуації, що ми хочемо нашу таку закарпатську душу дарувати їм, щоб вони відчули тут себе в любові, в ласті, в теплі. У Карітасі кажуть, святкують разом усі свята. Тут щиро радіють усміхненим та щасливим гостям. Та найбільше всі чекають, коли зможуть відсвяткувати день омріяної перемоги.